На перший погляд, в Україні медицина безкоштовна, але опитування показує, що близько 97% людей так чи інакше змушені оплачувати медичні послуги. Медики-анестезіологи включно чекають на бажані реформи, адже наразі ситуація медицини критична. І саме зміни повинні суттєво покращити медичні стандарти лікування в Україні. Реформа охорони здоров'я, на мою думку, включає в себе не лише організаційні питання, але і перехід на європейські загальносвітові стандарти лікування і стандарти відповідно фінансування, забезпечення. Дуже важливо, щоб лікування, призначаємо докторами або надаваємо хворим в стаціонарі, було, по-перше, адекватно, і, по-друге, по доказовості, щоб вони були дієвими. Не меншою проблемою залишається призначення деяких груп препаратів, насамперед антибіотиків. А це, у свою чергу, залежить від фаховості лікаря. Нині в Закарпатті залишаються відкритими ставки анестезіологів. Мізерна зарплатня змушує медиків їхати працювати за кордон. Навіть в Ужгороді є вільні ставки, і ми не перекриваємо чергування по нашій спеціальності, а по районам, в деяких лишилось по півтора анестезіологів. Ті інтерни, що уходять з сходу на захід, ще не захистили свої відповідно дипломи, то мають приблизно біля 1000 євро. Скільки мають наші доктори, ви знаєте. Але не заробітною платою єдиною. Рівень медицини залежить і від наявності препаратів та обладнання. Обладнання, можливості, наявність абсолютно всіх медичних препаратів, наявність суперсучасного обладнання. Але знов-таки, якщо взяти Україну, да, то буквально вчора аналізував поставки сучасних респіраторів, сучасних моніторів, тобто багато областей, практично кожна область в минулому році мали можливість і придбали досить сучасне обладнання і для і наркозне обладнання, і респіратори, і моніторингове обладнання. Тобто все справа часу. Нині анестезіологи зібралися на науково-медичній конференції. Обговорюють новітні технології, інтенсивну терапію хворих із черепно-мозковими травмами, їх ведення. На черзі також питання реформ, адже зміни торкнуться всіх медиків, і до них треба бути готовими.